Заради тих, кого любиш, підкорюєш нові вершини. Вершини, де народжується терпкість та яскраві відтінки. Чай принцеса Нурі. Олексій із Луцька. Хочу набір для риболовлі та фотоштатив. Так, є на складі. Розетка. Офіційний помічник Діда Мороза. Понад 10 років Володимир Кличко був непереможним. Хтось його обожнював, когось він дратував. Але всі визнавали першість до останнього бою, який змінив історію світового боксу, яким буде продовження кар'єри нашого чемпіона. Чого чекати від реваншу? Холодний погляд на гарячий двобій у документальному проєкті «Поразка – не варіант». Сьогодні у великому боксі на Інтері о 21:40. Життя – це гра, яка любить рішучих. Хочеш перемагати – йди на ризик. Ставки на спорт – це фаворит спорт. Вау! Як вигідно! В епіцентрі чайник електричний з вигодою 20% та відпарювач Філіпс з вигодою 40%. Чесна вигода. Вау, як вигідно! Сухарики Хрустім зі смаком апетитних мисливських ковбасок. Нереальний хруст у великій пачці. Задамо ще більше хрусту! В Ельдорадо плати скільки зручно. У суперрозстрочку без переплат. 40-дюймовий смарт-телевізор Samsung з Wi-Fi усього за 599 гривень на місяць. Суперрозстрочка включена! Тепер доля цього крихітного пухнастика у ваших руках. Новий рецепт Віскас забезпечить кошеня усім необхідним для здорового розвитку. Він створений, щоб ви могли проявити найкращу турботу. Новий рецепт Віскас. Смачний, як ніколи. А ще більш корисний, адже новий Віскас враховує вікові особливості котика. Віскас на всіх етапах його життя. Індивідуальність починається з дитинства. А у нас є Мілістан мультисимптомний. Мілістан мультисимптомний – поєднання чотирьох діючих компонентів, що допомагає швидко та надовго позбавитись симптомів застуди. Жару, головного болю, кашлю, болю в горлі та поганого самопочуття. Мілістан – аптечка від застуди. Ой, ой, ой. Да. Зазвичай шоколад не розмовляє, але цього тижня Цинконг прийшов. Ціни тріщать. Шоколадний набір Космо 27,99. Сильпо. Ціна тижня. З найперших днів тебе оточують піклуванням та любов'ю. І тепер є нова можливість відчути цю любов завдяки неймовірним м'яким підгузникам Pampers Premium Care із захистом шкіри 5 зірок. Це перші та єдині підгузники Pampers з поглинаючими каналами, які рівномірно розподіляють вологу. А новий м'який начашок поглинаючий шар надійно утримує вологу всередині цілу ніч, щоб ти відчував тільки любов. Нові Pampers Premium Care. Любити, грати, спокійно спати. Прання – це просто чи складно? Все просто. Ну, звичайно, ні. Доводиться запирати та замочувати. Але не з новим Тайдом. Формула Ocean Lock утримує бруд та не дозволяє йому знову сісти на тканину. Рити, вона була така брудна, а зараз білосніжна чиста. Новий Тайд – білосніжна чистота без зайвих зусиль. Для професіоналів на роботі та вдома. Ігра «Червона лососева» нового сезону. Лише за 37 гривень 90 копійок. Відкрий для себе метро. Вушний біль. Гострий. Ниючий. Біль у вухах може бути різний. Але Отенум допоможе подолати його. Отенум має протизапальну та знеболювальну дію. Отенум – проти болю у вухах. Ціну знижуємо до 47 гривень. Зустрічайте новинку від Барні зі смаком соковитої полуниці. Веселі відкриття починаються з Барні. Легендарна родина брендів вітає зі святами. Раді любві я все смогу. З понеділенька по четвер в 21:00. Спонсор показу Орасепт. При різному болі в горлі.
Ріж ціни. Чуєш? Ріж ціни. Тільки до 16 грудня у фуршеті ікра лососева торгівельної марки «Народна». Всього 33 гривні 95 копійок за 80 грамів. Фуршет. Ріжемо ціни. Алергія, сухість, дежить. З акваспреєм не бентежить. Акваспрей. Дихай вільно. Увага! В усіх супермаркетах «Білла» ціни знижено. Приходьте та переконайтесь. Корча власне виробництво всього 31,99 за кілограм. Та цукерки пригоди топтишки торгової марки «Ріконт» усього 4,49 за 100 грам. Ціни знижено. Супермаркет «Білла» саме на твій смак. Ріж ціни. Чуєш? Ріж ціни. Тільки до 16 грудня купуй у фуршеті кукурудзу та горошок торгівельної марки «Народна» одним чеком за 19 гривень 95 копійок. Фуршет. Ріжемо ціни. Справжні чоловіки обирають натуральність. Мріяти – загальновідома формула успіху. Мріяти і діяти – формула тих, хто завжди попереду. Прагни першості. Кулагін та партнери. З понеділка по п'ятницю о 19:30. Дивовижна хлібна історія. Отстань от нее. Ты что, мне угрожаешь? Раз. Вікно. Вот ты как говорил. Два. Стілець. Хватит! А тепер у фізіономію. Не ожидала. Не такий високий. Я думаю, ты покрупнее будешь. А мы не гордые. Не такий богатий. Что тебе здесь ждет? Со мной тебе все будет. Не то, что я. Але так щиро її кохає. Та сім за цвіти. Лучше я тебе буду кожен день таскати. Учілка твоя з Георгієм шашлик крутить. Пусть катиться куди угодно. А що? Будинок для двох. Сьогодні о 18:00. Від природи подарунок. ГДЛХ твій порятунок. Муколік. Гарний вибір у домашню аптечку. Сироп від кашлю Муколік. Навіть для малюків. З посмішкою і з задоволенням, з натхненням чоловіки обертають землю. Тим, хто обертає землю.